Децентралізація в освіті та наданні адмінпослуг – одна із найважливіших сфер підтримки шведів в Україні. Під час візиту до Хмельницького зазначив шведський посол. Не менш активно допомагає північна країна із екологією, а особливо енергозбереженням. Швеція – одна із країн-засновниць НЕФКО. Багато програм фінансується шведським посольством. Ми особливо зосереджуємо свою увагу на енергозбереженні на місцях. Я думаю, це дещо спільне для інших країн, що входить до НЕФКО. Ми маємо досвід, адже зробили нашу систему більш енергоощадливою. Бо ми так само маємо холодні зими і багато викликів, подібних до тих, що є у вас. Хмельницький відкритий до співпраці із шведським посольством. На цьому наголосив Володимир Гончарук, заступник Хмельницького міського голови. Причому місто сподівається на співробітництво у економічній сфері. Деякі напрацювання вже є. Ми отримали так само пропозицію від Богдана Сенчука про викуп нашого одного з підприємств, яке виробляє хліб. Не погодились на ті умови, бо шведська сторона вимагала повністю викупу заводу з обладнанням для розміщення тут своїх цехів. У нас є от така кооперація в такому плані, що час від часу ми отримуємо як можливість чи якісь пропозиції щодо виходу українських компаній на шведський ринок, так само і навпаки. І місту є що запропонувати. Тож, можливо, після такої зустрічі співпраця між українцями і шведами на Хмельниччині активізується. Наталка Бахамент, Юрій Старушкін. Головні новини Хмельниччини.